на початок пропонуємо як мінімум штат 16 осіб. Ну і приблизні розрахунки заробітної плати. Тому от якщо йшла розмова та про те, що мільйон забагато, от одна заробітна плата – це 625 тисяч, ну там можливо плюс-мінус вже має бути. Тому що просто просити, сподіватися відразу питання про те, що якусь роботу можуть виконувати волонтери. Відразу оговорюсь про цю роботу, тому що якщо вже стільки коштів виділено і буде починати працювати такий заклад, такий центр буде працювати в місті, то він має починати роботу і працювати добре. І населення, якщо звернеться, то має отримувати відгук. Якщо якусь роботу намагатися перекласти на волонтерів, звичайно, на них саме тому 16, тому що сподіваємось на те, що буде ще будуть волонтери, які будуть допомагати, тому що навантаження дуже велике. Сподіватися перекласти всю роботу, наприклад, по догляданню там за тваринами або по реєстрації на волонтерів неможливо, тому що волонтер-доброволець сьогодні прийшов, завтра не прийшов. З розрахунку тільки на стерилізацію це 220 тисяч до кінця року потрібно на стерилізацію 450 тварин, щоб стерилізувати. І, відповідно, якщо ми вже виводимо це на більш високий рівень, да, то тварини, які будуть потрапляти в пункт тимчасового утримання, і залишити їх невакцинованими від сказу, як мінімум, ну ми не можемо, це не буде правильно. Вакцинація 450 тварин обійдеться в 13,5 тисяч. І, знову ж таки, враховуючи і досвід, і те, як має бути, як правильно, як це відбувається у тому самому Львові, у цій самій Одесі, тварина, яка заходить на пункт, витримується в карантині, проходить обробку, її миють, її обробляють проти гельмінтів, її обробляють проти зовнішніх паразитів. І це в середньому буде обходитись десь близько 49 гривень на одну тварину, відповідно 22 тисячі ще піде на ветеринарний, таким чином обробки різноманітні. Корм чотирилапи більш якісний і знову ж таки який використовується в тому самому Львові. Але враховуючи те, що фінансування недостатньо, корм взяли за основу найдешевший.